Українські медичні військові отримали броньований автомобіль «Гурки», призначений для евакуації поранених з фронту. Про це Міністерство охорони здоров'я України повідомило про прибуття автомобіля 16 жовтня. Це перший з 13 броньованих автомобілів версії швидкої допомоги, які були придбані завдяки коштам, зібраним за допомогою фандрейзингової платформи United24. Ці броньовані, швидкі автомобілі були спеціально виготовлені на замовлення України в Канаді. Вони призначені для транспортування поранених з передової до найближчого медичного закладу. Рівень захисту автомобіля відповідає стандарту STANAG 4569 рівня 2. Загальна вартість усіх 13 броньованих автомобілів для Медичних сил Збройних сил України складає 124 мільйони гривень. Гроші були зібрані у грудні 2022 року. Замовлення цієї броньованої автомобільної техніки здійснило державне підприємство «Медичні закупівлі України». Автомобілі «Гурки» від канадського виробника Terradyne Armored Vehicles мають високу прохідність і можуть рухатися по польових дорогах, пошкоджених воєнними діями. Сімейство автомобілів «Гурки» призначене для використання в військових і поліцейських підрозділах. Вони базуються на колісній платформі Ford F-550 Super Duty. Гурки МПВ – Mine Protected Vehicle – модифікація автомобіля з захистом від мін, що допомагає зменшити наслідки вибуху міни під дном автомобіля. Передні крила і капот прикріплені до платформи, а не безпосередньо до кабіни, що зменшує енергію ударної хвилі, що передається на сидіння екіпажу і пасажирів у разі вибуху. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!